Британець Енді Маррей – триразовий переможець лондонського турніру Aegon Championship. У фіналі перша ракетка змагань здолав хорвата Маріна Чіліча. Перший сет залишився за хорватом 7-5. Та вже у наступному сильнішим з таким же рахунком став Маррей. У вирішальному сеті британець при підтримці своїх уболівальників шансів хорвату не залишив. 6-3. Мені сподобався той рівень тенісу, який я продемонстрував на майданчику. Це радує, адже скоро Вімблдон. Враховуючи, що ще є декілька днів для підготовки, я наберу хорошу форму. За крок від омріяного титулу Сан-Антоніо Спьорс виграв 5-й матч фінальної серії Національної баскетбольної асоціації у Майамі Гіт. Тепер шпори ведуть серії з рахунком 3-2 і знаходяться всього в одній перемозі від свого 5-го чемпіонського титулу. Перемогу техасцям принесло тріо Тоні Паркер, Ману Жінобілі та Тім Данкан. Француз набрав більше за інших очок – 26, а на рахунку аргентинця і американця по дабл-даблу. Жінобілі набрав 24 очки плюс 10 передач, а Данкан – 17 очок та 12 підбирань. Як я вже казав, мені це було необхідно. У мене були складні часи, і я мусив знову відчути, як гра повертається до мене. Було здорово бачити, що я дійсно допомагаю команді. Це був дуже необхідний момент, і я радий, що це відбулося. Престижна індивідуальна нагорода Національної хокейної ліги «Хар Трофі», якою нагороджується кращий гравець регулярного чемпіонату, знайшла свого господаря. Вже втретє вона потрапила до рук росіянина Олександра Овєчкіна. Капітан Вашингтон Кепіталс переміг в опитуванні у впертій боротьбі з іншим видатним хокеїстом – форвардом Піттсбург Пінгвінс Сідні Кросбі. Росіянин набрав всього на 32 очки більше. Перемогу Овєчкіна у голосування обумовив фініш першості. Тоді у 23 матчах Олександр закинув 24 шайби, ставши кращим бомбардиром турніру. Раніше Овєчкін визнавався кращим у 2008 та 2009 роках. З перемоги на Кубку Конфедерацій свої виступи розпочали чинні чемпіони світу та Європи – іспанці. Вчора у першому матчі команді Вісенте Дель Боске протистояли уругвайці. Досить швидко, вже на 20-й хвилині, піренейців уперед вивів Педро, не без допомоги рикошету. Вже за 11 хвилин Солдадо подвоїв перевагу, скориставшись безладом в обороні південноамериканців. Уругвай спробував врятувати гру та зміг лише скоротити рахунок завдяки блискучому удару Суареса зі штрафного. 3 очки додали до свого активу і завжди небезпечні італійці. Перемогла сквадра Азура не кого-небудь, а чинних володарів золотого кубку Конкакаф – збірну Мексики. Рахунок у середині першого тайму відкрив головний мозковий центр італійців Андреа Пірло. Вже за декілька хвилин рівновагу відновив форвард Манчестер Юнайтед Хав'єр Ернандес, реалізувавши пенальті. Та за 13 хвилин до кінця зустрічі Маріо Балателлі виграв боротьбу одразу у декількох суперників і приніс перемогу своїй команді у стартовому матчі Кубку Конфедерацій. Найбільш спекотним з початку року став 6-й гран-прі MotoGP, який відбувся у Каталонії. Перед початком змагань асфальт нагрівся аж до 53 градусів, при температурі у повітрі – 31. Вже до середини гонки температура асфальту становила плюс 57. Цей фактор і обумовив безліч падінь під час заїзду. Та навіть це не в змозі спинити Хорхе Лоренсо, який і став переможцем гран-прі Каталонії. Загалом Лоренсо виграв вже третій етап від початку сезону, що дозволило йому скоротити відрив від лідера загального заліку Дані Педроси до 7 очок. Психологічно це було дуже важко. Я мав постійно бути зосередженим та не втрачати концентрацію, щоб не припуститися помилки. Та ще й Педроса постійно був десь поруч. Цей хлопець взагалі ніколи не здається.